Звичайно, ми знаємо, що використання сидератів воно позитивно впливає на накопичення азоту в ґрунті. Але від тих теоретично можливих, скажімо так, показників, які ми знаємо, що любина може накопичувати від 200 до 300 кг азоту за вегетаційний період, тільки певна їх частина, у кращому випадку половина, потрапить в ґрунт, безпосередньо буде доступна в наступній культурі. Як правило, при використанні сидератів це залежить від самого сидерату, від часу його заорювання в ґрунт, відповідно від якості самого заорювання. Накопичення азоту, як правило, складає від 20 до 60 кг діючої речовини на гектар. Ну, звичайно, може бути більше, може бути менше. От. Відповідно, якщо ми з вами говоримо про інтенсивну технологію вирощування сої, коли ми з вами орієнтуємося на врожаї більше, ніж 2 тонни з гектара, ми повинні пам'ятати, що на кожен центнер свого врожаю соя виносить від 6 до 8 кілограмів азоту. Відповідно, тієї кількості, яка забезпечується лише сидратами, її буде недостатньо. Тому, звичайно, доцільно провести інокуляцію.